Перші компенсації жителі сіл, постраждалих через вибухи боєприпасів у Калинівці, отримають уже за кілька днів. Таке пообіцяло у Калинівській райдержадміністрації. Напередодні, за місяць після надзвичайної події, спецкомісія погодила виплати для 18 домогосподарств. І ще майже 1500 далі чекають на державну допомогу. А тим часом на складах військової частини продовжують працювати вибухотехніки. Про ситуацію станом на тепер розкаже Даніл Снісар. Понад 30 тисяч обстежених гектарів, майже 3 тисячі вилучених вибухонебезпечних предметів. Територія довкола арсеналу розмінована майже повністю. Нині сапери працюють у 2-кілометровій зоні від складів. Саме де житлові будинки, тут обстежили, розмінували. На території лісу там стоять знаки, саме від звідти сторони частини, там стоять знаки міни, туди вход на даний момент заборонено. Ну, там, може, з тиждень були ці вибухи одиночні. Що взривали ці снаряди, а все, так більше немає, слава Богу. Усю ніч проти 27 вересня Тетяна з чоловіком провели в погребі. Щойно у будинку посипалися всі вікна, одразу кинулися туди. Лише через 12 годин подружжя наважилося вийти на двір. Один із снарядів лежав за кілька метрів від будинку. Приїхали на наступний день і піротехніка, і викопали ще. Вони з цим металоіскателем ходили і викопали ще третього снаряду. Ну тут уже не видно, ми вже в ліс погреби ходимо. Жителі сусідніх сіл не вірять, що винуватці в пожежі знайдуть і покарають. Та нарікають, склади охороняли неналежним чином. Якщо там розповідають, що 2,5 тисячі платять цьому охоронцю, ну хто ж заінтересований за такі гроші? І ще тим більше пенсіонер. Утім, нині територія складів під 7 замками. Там тривають розмінувальні роботи. Всього задіяно 58 одиниць техніки, 720 чоловік. Із них спеціальна техніка – це 2 танка, 1 МР. Хотілося б, як найкоротший час це все діло. Ну, все залежить від погодних умов. Тобто, якщо випаде сніг, то вже буде важче розмінування проводити. Окрім розмінування, у військовій частині тривають дії слідчі. За рішенням суду, все майно арсеналу взяли під арешт. Інформації про хід слідства за кримінальним провадженням за місяць після надзвичайної події немає. За вказівкою військової прокуратури, усі рішення судів по справі вибухів на арсеналі відтепер під грифом «секретно». З відкритого доступу вже вилучили усі раніше ухвалені Фемідою постанови. Чому – у прокуратурі не пояснили. З Вінницької області Даніїл Снісар, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер».